У 10-й школі Тернополя навчаються 630 учнів, каже директор Андрій Газелишин. Бомбосховища у навчальному закладі немає. Відтак, укриття вирішили облаштувати у бібліотеці та спортзалі. Це приміщення бібліотеки, зараз ми тут знаходимося, і ще одне приміщення маленького спортзалу, де можна розмістити десь приблизно 200-200 чимось дітей. Зараз ми виготовляємо кошторисну документацію на те, щоб встановити тут вентиляцію. Самі теж виготовляємо документи на те, щоб закрити ці вікна, які є, це мішками з піском, обладнати спеціальні захисні щити. Андрій Газелишин розповідає, всіх учнів розмістити у підготовлених укриттях не зможуть. Тому планують очне навчання поєднувати з дистанційним. Отут буде аварійний вихід, тобто він обов'язково має бути. Два виходи таких і аварійний сюди. Ці вікна ми ставимо піддони. Оці, що є, батьки попривозили. І зверху тоді на ті піддони ставляться мішки з піском. Навчальний рік у школах планують розпочати 1 вересня, каже начальниця обласного управління освіти Ольга Хома. За її словами, форма навчання залежатиме від військової ситуації та наявності якісного укриття у школах. Форма навчання, якщо ситуація буде більш-менш стабільною, буде для кожного закладу освіти різною. Не усі заклади освіти розпочнуть освітній процес офлайн. Будуть заклади освіти, де освітній процес здійснюватиметься за змішаною формою навчання, разом з тим і за дистанційною формою навчання. Перед початком навчального року школи оглянуть спеціальні комісії, які створили у громадах. Начальник пожежно-рятувальної служби області Віктор Маслей каже, якщо в школі немає укриття, то можна використовувати бомбосховища у будівлях неподалік навчальних закладів. Будуть розроблені певні алгоритми і певні маршрути на випадок повітряної небезпеки, коли буде лунати сигнали системи оповіщення, буде повідомлено про загрозу, скажімо так, повітряну загрозу, діти будуть, навчання буде однозначно припинятися, призупинятися на цей період. Діти разом з учасниками, з персоналом, навчальним персоналом будуть укриватися або в своїх укриттях, або в пристосованих визначених місцях. Остаточне рішення про початок навчального року має прийняти Рада оборони області, розповіла начальниця обласного управління освіти Ольга Хома. Людмила Путькалець, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.